29 серпня до порту Севастополя з візитом прибули бойові кораблі зі складу 2-ї постійно діючої військово-морської протимінної групи НАТО. В рамках візиту – протокольні зустрічі, спілкування з українськими моряками, дружні спортивні матчі, а також культурна програма для представників іноземних держав. Перший пункт візиту – штаб військово-морських сил Збройних сил України. У штабі командування Вітчизняного флоту делегацію зустрів тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв. Ще на початку протокольної зустрічі віце-адмірал зазначив, що Військово-морські сили Збройних сил України завжди готові надати методичну та практичну допомогу представникам НАТО під час їхнього перебування у Севастополі. У протокольній зустрічі також взяли участь ряд представників посольств України. Також тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України поцікавився у командира 2-ї постійно діючої військово-морської протимінної групи НАТО капітана 2-го рангу Матіаса Сайпеля станом екіпажів кораблів та, звісно, враженнями від візиту. Екіпажі кораблів із нетерпінням очікували цього візиту. Всі вони знаходяться в такому ж піднесеному настрої, як і я. Ще вчора я помітив, з якою старанністю вони наводили лад на кораблях, щоб гідним чином представити свої бойові одиниці перед Севастополем. Під час зустрічі думки обох сторін співпали щодо важливості розвитку дружніх стосунків між флотами різних країн світу задля зміцнення безпеки на морі, а в подальшому треба тільки налагоджувати ці взаємовідносини. По закінченню спілкування сторони обмінялися подарунками на пам'ять. Візит кораблів триватиме до 2 вересня.